Ось так палало на півночі області неподалік українсько-білоруського кордону. Горів сухостій поблизу сіл Єльне, Вежиця та Великий Черемель Сарненського району. Полум'я охопило близько 50 гектарів. Жителька села Великий Черемель каже, горіло сильно, люди не спали, допомагали гасити пожежу всіма підручними засобами. Групами збиралися, хто мог, хто з села допомагали. Люди теж також вночі не спали, не їли, нічого не. І що, води теж також у нас, води, ну, зараз сухо, нема, де могли пожежники там, які брали тими машинами. І от вже другий чи третій день вони безупинно, як кажуть, чушать то і машини, і трактора обгорвають. Ну і я ж кажу, дуже, ну, підійшло воно дуже близько до села, але ж трохи, ну, вітер і, ну, дмухає, кажуть, в другу сторону, і воно до нас чуть не дійшло. Окрім людей, гасили полум'я працівники лісового та мисливського господарства, а також бійці ДСНС. Загалом 70 чоловік залучили спецтехніку. Однією з версій загорання, кажуть пожежники, є підпал. Наразі місцями продовжує горіти, але загрози для поновлення пожежі немає. На місці чергують рятувальники. Загрози для лісового масиву, для державного кордону, також для населених пунктів, які розташовувалися фактично в 1.5 кілометра, вона існувала, та загроза. Проте, знову ж таки, завдяки всім злагодженим діям вдалося не допустити поширення вогню. Тому можна сказати, що суттєвих і надзвичайно великих економічних збитків для регіону Полісся не завдано було. Проте, що саме стало причиною, чому загорілося, важко сказати, але можна сказати, що без людської діяльності тут не обійшлося. Традиційно восени на Рівненщині зростає кількість пожеж. У більшості випадків це результат людської діяльності, кажуть екологи. Нерідко банальне спалення листя чи городнього сміття переростає у масштабні пожежі. Галина Мартинюк, професорка кафедри екології Рівненської державного гуманітарного університету, додає, аби екосистема відновилася, потрібен не один десяток років. При спалюванні сухостою, тобто сухостою або відходів сільськогосподарського виробництва, у повітря виділяється величезна кількість токсичних речовин. Серед них можна назвати самі токсичні. Це є бензопірен і діоксин, які викликають онкологічні захворювання. Згарище, воно знищується верхній родючий шар ґрунту, практично, який, ну, як я знаю, наскільки мені відомо, відновлюється, ну, за довгий такий термін часу, за довгий період. За необережне поводження з вогнем існує й кримінальна відповідальність. Якщо винних у пожежі на Сарненщині знайдуть, то максимальне покарання, яке їм загрожує, це позбавлення волі на строк до 5 років. Тетяна Цицюра, Денис Коломис, Олег Степанюк, телеканал ITV.